Яна у війську вже 8 років. Щойно розпочалася війна, колишня медсестра не змогла сидіти вдома. Пішла служити до бойової частини. Спочатку санінструкторкою, згодом стала військовою психологинею. Не страшно було йти, тому що це було свідомо, і я бачила тих військових, які поверталися. І я розуміла, що я хочу бути там. Там більше потрібна допомога. Ірині 23, з них уже 2 у війську. Вона спадкова бійчиня. Майже вся родина нині служить у ЗСУ. Я маленький плюсик, хочу сказати. Не потрібно кожен день думати, що вдягати нового. Ти вже знаєш, що прийшов вже в формі, гарненький. Форма зручна. У мене було таке пару раз. Ідеш отак по вулиці, отак. І дитинка, мам, мам, вона ще військова. Посміхнеться, він так подивиться на тебе, аж приємно. Антоніна у Збройних силах працює. Вже 20 років нараховує зарплатню бійцям. Каже, що після повномасштабного вторгнення росіян боїться залишитися без роботи. Чоловіки ж готові воювати навіть без грошей. Для них це навіть не важливо. Получить вони ті ж удовольствие чи ні, їм головне відстояти ворота. А це вже захисниці північного напрямку. Юлія у свої 25 керує взводом управління артилерійської батареї. Своєю командою підіймає до бою потужну техніку та кілька десятків кремезних чоловіків. Батарея, увага! Ціль 101. ВОП. Снаряд осколочно-фугасний. До війська Юлія прийшла 2018-го. Служила медикиною артилерійського підрозділу. Відбувши кілька ротацій на передовій, вирішила стати офіцеркою та вступила до Львівської академії сухопутних військ. Там були або артилерія, або піхота, або танкісти. Ну, тут вибору не було, прийшла з артилерії, пішла назад в артилерію. Є такі чоловіки, які мені в тати і в дідусі годяться вже, що їм вже по 60 років, вони вже пройшли дійсно бойовий досвід з 2014 року, а тут прийшла я, яка там рік вивчилася і вже прийшла командувати. Боялася того, що вони не приймуть мене, якби, бо я була або мала, або медик, це був позивний вічний в мене. А прийняли дуже добре. Нині у Збройних силах понад 60 тисяч жінок-військовослужбовиць. Більше як 200 нагороджені вищими державними відзнаками. Жінкам дякую. Дякую, що не побоялись. Дякую за своє серце таке відкрите. Те, що приймають на себе такий удар, і терпіння. Терпіння, бо скоро це закінчиться і буде все добре. Перемога на нашій стороні. Вікторія Ковальова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.